Вітаю вас, друзі! Учора російські виродки здійснили масовану комбіновану повітряну атаку проти нашої країни. Вбивали цивільних. Дуже раділи цьому. Очень такая дымная, шумная, тревожная ночь выдалась у громадян в Києві. Але росіяни усе ще не усвідомили однієї константи. Україна відповідає на російський терор ударами по самій так званій Російській Федерації. Сейчас идет атака на Санкт-Петербург. Да. Сьогодні Сили безпеки та оборони України здійснили масовану дронову атаку проти російських окупантів. У тимчасово окупованому Мелітополі вирує пожежа. Інформація щодо об'єкту, який уразили, потребує уточнення. А ще було уражено цієї ночі Мічурінський завод «Прогрес», розташований у Тамбовській області. Він займається виробництвом елементів систем навігації та компонентів до крилатих ракет. Проте найцікавіші новини та найкрасивіші фото прийшли сьогодні із міста Санкт-Петербург, із того самого, де виріс Владимир Путін. Його масово атакували українські безпілотники. Місцеві у захваті. Все, пацаны, начинается, походу. Там, короче, жестко полыхает, прям очень жестко. А это как оно так? Ты увидел, как это началось? Во-во-во-во-во. Ща. Вот и разбомбили наш заводик не так далеко от меня. Вот это да. У росіян було дуже багато пропущених. Якраз нещодавно, до речі, Владимир Путін обіцяв укріпляти російську систему ППО. Но это значит только одно, что нам нужно укреплять систему ПВО. Як ви бачите, укріпіл. До речі, ви можете подивитися на російських ППОшників у Санкт-Петербурзі. Вони дуже професійно виконували свої обов'язки. Кадр поймал. Да. Ой, да ну еще горит. Снял. Слушай, сними меня и потом видео. Ну у меня кружок. Деякі українці потрапляли у Пітер раніше і писали про це у соціальних мережах, але тільки правильні українці потрапляли у Пітер за допомогою дронів. Коли палає так звана Російська Федерація, це хороша нагода зробити донат на священний русоріз. І я закликаю вас негайно задонатити. Реквізити в описі. Нужно резать русню, нужно чаще стрелять по Донецку. А для того, щоб не пропускати новий контент, у тому числі і трансляції, коли на так званій Росії почнеться громадянська війна, обов'язково підписуйтеся на мій канал. І давайте іще раз помилуємося пітерськими краєвидами. Маю сказати, що це надзвичайно красиво, але мешканці Пітера втратили свій естетичний смак і їм чомусь не дуже сподобалося. Не всім, звісно, але... Это просто пи***. Я считаю, что это ребята. І ще одна мешканка Пітера ховається у ванні та не розуміє, що відбувається, питає, чому лунають вибухи. Ми б їй підказали, але не цікавимося політикою. Это там падает. Чё? Я просто до сих пор не могу понять, что это за безумные взрывы где-то вдалеке. Безумні взриви відбувалися на Петербурзькому нафтовому терміналі, який розташований, відповідно, у порту Петербурга. Петербургский нефтяной терминал ценит возможность работать с каждым из вас и, в свою очередь, предлагает своим сотрудникам и коллегам множество возможностей. Отримати дрон у пику. Ну гаразд, але без жартів. Петербурзький нафтовий термінал – це один із ключових російських терміналів для експорту дизельного пального, мазуту та інших нафтопродуктів через Балтійське море. Щороку через нього проходять близько 7 мільйонів тонн вантажів. Втім, за своїм значенням він суттєво поступається двом іншим балтійським гігантам – Приморську та Усть-Лузі. Саме через Приморськ Росія відвантажує значну частину сирої нафти, а Усть-Луга є найбільшим універсальним енергетичним портом країни, і по них обох треба, звісно, іще завдати додаткових ударів.
Резюмуючи, будь-які проблеми на Петербурзькому нафтовому терміналі створюють локальні труднощі для експорту російського пального. Втім, у росіян і без того зараз багато проблем із пальним, але найбільш чутливими для російського нафтового експорту залишаються саме Приморськ та Усть-Луга. Українські удари по російській нафтовій інфраструктурі триватимуть і будуть ставати дедалі частішими. Через це пропагандист Соловйов думає, що ж робити. А почему мы всю там нефтегазовую инфраструктуру не заглубим под землю? Чудова ідея. Треба просто узяти і закопати порт Петербурга. До речі, там сьогодні починається якраз Пітерський економічний форум, і гостям іноземним буде приємно помилуватися краєвидами. Сегодня начинается Санкт-Петербургский экономический форум. Это важнейшее мировое событие, на котором будут присутствовать представители более 130 стран. 5 червня там має виступати Владимир Путін, але тепер це під питанням, а поки що учасникам форуму показують Ніву і робота, який має грати у футбол, але падає. І ще є робот, який має розмовляти, але мовчить. Скажи что-нибудь. Как тебя зовут? Как тебя зовут? І робот, який має вітатися, але із росіянами він не вітається. В Максе уже появились сторисы. У Петербурзі, до речі, є іще острів Кронштадт. Там розташована головна російська морська база на Балтійському морі. І, як ви вже могли здогадатися, туди теж завітали українські безпілотники, які запустили оператори першого окремого центру сил безпілотних систем та уразили російський корвет ракетоносій. Називається він Бойкій, або називався. Корвет Бойкій відомий тим, що він супроводжував російські танкери тіньового флоту для проходу через Ла-Манш, але більше він так робити не буде. Не знаю, як вам, а мені особисто було дуже приємно побачити, що удар по російському корвету здійснювався із відеосигналом, а це означає, що на російський флот у Балтійському морі чекає іще багато сюрпризів. Прошлое, настоящее и будущее нашего военно-морского флота. Вся его красота, величие, мощь. До чего достигла Российская Федерация, какая мощь? До речі, там у Кронштадті Владимир Путін кожного року показував мощь. Тобто він у липні місяці проводив парад. Поздравляю вас с Днем военно-морского флота! Днем военно-морского флота! І ось отак було кожного року до 2025-го. У 2025-му через загрозу атаки українських дронів Владимир Путін замість помпезного параду провів ось оце. Не знаю, як він буде проводити парад цього року, це ще під великим знаком питання, тим паче, що росіяни не виконали досі домовленостей, які були досягнуті напередодні параду на 9 травня, але те, що у Пітера тепер будуть великі проблеми, це однозначно. Вже зараз у Пітері починається дефіцит бензину через постійні українські атаки на російські нафтопереробні заводи. Дефіцит бензину є також і на тимчасово окупованих територіях Луганщини, у Курській Народній Республіці і у Єкатеринбурзі. У меня вопрос к знатокам, кто там следит за новостями Екатеринбурга. Что происходит? Я уже заезжаю на 3-ю заправку, нет 95-го бензина. Ми не знаємо, що це таке. Але знаємо точно, що далі у росіян ставатиме усе більше проблем, особливо у тимчасово окупованому Криму, тому що там від сьогоднішньої ночі взагалі припинили продавати бензин, і можна побачити, як дехто пересів на коней. Бензина нет, думаю, что за фигня на улице, какой-то звук подозрительный, какие-то стуки. Постійна системна робота проти російської логістики дає свої плоди. У деяких тимчасово живих пропагандистів вже практично істерика, тому що вони не можуть вільно їздити по тимчасово окупованих територіях України і чекають, коли буде десант у Криму. Иван, да ладно трасса на Крым. Трасса Донецк-Горловка, там, через Янакиево, безопасный вариант. Донецк-Мариуполь, Донецк-Новоазовск. Уже везде там лазят эти беспилотники, понимаешь? Ну чего ждать? Ждать десанта в Крым. І ще одна стара мерзота, яка виступає на російських телеканалах, пропагандист Ходорьонок, засмучений, тому що так воювати, як робить Україна, бити безпілотниками у глиб так званої Росії, це виявляється нечесно.
Зате чесно бити балістичними ракетами по українських житлових будинках, на його думку. Вот тот формат военных действий, который нам навязывает Украина, по большому счету она и навязывает его применением, усилением интенсивности применения беспилотной авиации. Это такой формат боевых действий, но он крайне, по большому счету, невыгоден для нас. И ни к чему хорошему он не приведет. Росіянам пора припиняти війну проти України, тому що далі для них умови ставатимуть тільки гірші. Але поїхавши і відірваний від реальності дегенерат Владимир Путін так не вважає. Він далі висуває Україні ультиматуми. Война может быть завершена до конца суток. Для этого Зеленскому необходимо дать приказ своим вооруженным силам покинуть территорию российских регионов. Раз росіяни не бажають завершувати війну проти України добровільно, то тоді їх можна до цього примусити лише силою. І наше військо має більше сили, в тому числі завдяки вам, бо за минулу добу воно отримало іще 154 нових FPV. Бажаємо найміцнішого і непохитного. Ми друга рота ударних безпілотних авіаційних комплексів, батальйон безпілотних систем 57-ї окремої мотопіхотної бригади виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за цей ретранслятор та його носій. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Ми взвод ударних безпілотних авіаційних комплексів «Панк Груп». Ми дуже вдячні спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді ось такого крутого носія, що допоможе нам вражати ворога і вдень і вночі за багато десятків кілометрів. Слава нації! Смерть ворога! Бійці роти безпілотних систем 2-го десантно-штурмового батальйону, 78-ї окремої десантно-штурмової бригади висловлюємо вдячність фонду спільнота Стерненка за надані нам FPV-дрони, які будуть знищувати ворога на лінії бойового зіткнення. Слава Україні! Героям слава! Сили оборони Півдня висловлюють велику подяку благодійному фонду Сергія Стерненка та небайдужим людям за купівлю 50 далекобійних дарців. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем 77-ї бригади ДШВ. Дякуємо благодійному фонду спільнота Стерненка та самому Сергію за надані 2 носія ретрансляторів Hornet, які допоможуть нам в секретному росорізі. Разом до перемоги, донайте на росоріз і слава Україні! Героям слава! Допомагайте знищувати російську логістику, допомагайте знищувати російських окупантів. Робіть так, щоби ворог страждав. Будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.